Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Окупанти протягом доби завдали артилерійських та мінометних ударів по 22 населених пунктах прикордоння Харківщини. Серед них Синьківка, Петропавлівка, Кислівка Куп'янського району. Застосовували керовані авіабомби з фугасними боєголовками, дрони з боєприпасами. Опівночі 18 квітня ворог завдав ударів по селу Подоли Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждалих немає. О 16.17 17 квітня у селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу ФАБом 250 горів дах господарчої споруди агрофірми. Пошкоджено перекриття та господарчу споруду. Також пошкоджені два приватні будинки. Постраждалих немає. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 26 оперативних виїздів. За добу ворог спричинив дві пожежі в Харківському і Чугуївському районах області. Вдень росіяни завдали авіаудару по сільгосппідприємству в Куп'янському районі. Унаслідок бомбардування по території місцевого фермерського господарства сталися часткові руйнування та пожежа недіючої господарчої споруди. Також зайнялась трава навколо ферми. Загальна площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували займання. За попередніми даними, на щастя, жертв та постраждалих немає. О 17.44 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у виробничо-складської будівлі одного з підприємств у Новобаварському районі Харкова. До місця події за підвищеним номером виклику було направлено 9 пожежно-рятувальних підрозділів. До прибуття рятувальників ДСНС адміністрацією підприємства було евакуйовано 10 людей. На час прибуття вогнеборців спостерігалось задимлення ззовні будівлі. Далі розвідкою встановлено, що горів утеплювач фасаду на площі 600 квадратних метрів. Він знаходився під металевими листами, тому надзвичайникам довелось докласти значних зусиль, щоб дістатися у середки вгоріння та подати пожежні стволи саме туди. О 18.37 вогонь вдалось локалізувати, а о 19.31 повністю ліквідувати. На місці події працювало 9 одиниць техніки та 45 чоловік особового складу ДСНС. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 61 одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, ворог здійснив 4 безуспішні атаки в районі Новосергіївки Ізюмського району. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну окупанти атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 13 ударних БПЛА типу «Шахет». Військові звітують, всі дрони знищено у Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Полтавській, Хмельницькій, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Чернігові завершили пошуково-рятувальну операцію після вчорашньої ракетної атаки. Як повідомив голова Чернігівської ОВА, внаслідок російського удару в Чернігові 18 загиблих та 78 поранених. На стаціонарному лікуванні перебувають 37 осіб. ГУР знищило техніку та польовий склад росіян на запорізькому напрямку. Про це повідомили у відомстві. Зазначається, що спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України «Кабул-9» за 2 доби роботи на Запорізькому фронті виявив та знищив 9 одиниць військового транспорту та польовий склад боєприпасів московських загарбників, унаслідок чого у ворога палали УАЗи і КАМАЗи, пікап з турелью та бензовоз. Саміт ЄС погодив прискорити доставку зброї та посилити ППО України. Згідно з висновками саміту, опублікованими на сайті Європейської ради, саміт ЄС погодив прискорити постачання артилерійських боєприпасів та ракет.
Польські фермери можуть заблокувати ще 3 пункти на кордоні з Україною. Речник прикордонної служби Андрій Депченко повідомив, що польські фермери сьогодні можуть заблокувати КПП «Краковець» та «Шегені». По Краківцю ці дії можуть тривати десь 2 дні, а що по напрямку пункту пропуску «Шегені» – протягом сьогоднішнього дня до завтра до 9 ранку, сказав він. Митна служба України повідомила, що сьогодні зранку також поляки можуть заблокувати пункт пропуску «Медика Мостинська». Сьогодні в Україні сильно похолодає. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Зазначається, що майже всю країну накриють дощі, сильні пориви вітру та грози, а в Карпатах – мокрий сніг. Також в Україну йдуть морози. Вночі очікується від 0 до 5 градусів. Спочатку похолодання прийде в західні регіони, а вже 20 квітня – у північні та центральні. Ми не перший раз вже зіткаємося цими фейковими новинами, які розповсюджують. І з початку війни теж було дуже активний такий інформаційний фронт, який вівся нашим ворогам. Тому люди вже звикли, але тим не менш дуже потрібно сьогодні, щоб завдяки средствам масової інформації, всім телеграм-каналам розвінчувати ці фейки, щоб люди розуміли, що сьогодні немає жодних передумов щодо евакуації міста Харкова, немає жодних передумов, щоб люди хвилювались, але наш ворог використовує цю тактику для того, щоб у людей були, знаєте, хвилювання, щоб у них був поганий емоційний стан. Тому дуже важливо, щоб люди все це розуміли, і я дуже вдячний за це питання вам, і дуже хочу, щоб люди розуміли, що сьогодні ситуація у Харкові стабільна, ми працюємо, незважаючи на всі обстріли, незважаючи на всі жахи війни. Ми дуже часто спілкуємося з підприємцями, і у нас дуже активні підприємці, і дуже мужні підприємці. І я вдячний всім за те, що вони залишаються у Харкові, за те, що вони працюють. Я пишаюсь кожним нашим підприємцям. Та дійсно, у нас була така серйозна зустріч під час візиту нашого президента Володимира Зеленського. І після цієї зустрічі було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів України щодо скасування певних податків для того, щоб підприємці залишалися у Харкові і працювали. Так, звісно, є певні виклики, є певні труднощі. Це в основному пов'язано з постійними обстрілами і з руйнацією енергомережі, яка поставляє електропостачання в місто Харків. Так, дійсно, є відключення, є графік відключення. Не завжди він витримується з розумілих причин, бо напруги просто не вистачає, але тоді наші підприємці переходять на генератори, але працюють. І я дуже-дуже вдячний всім, хто працює у Харкові, створює робочі міста, крім цього виплачує заробітну платню людям. Відновлення житлових будинків у Харкові та допомога бізнесу – ці та інші питання, що важливі для прифронтового мегаполіса, розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету міськради. За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету, від Олени приєдналося 14 членів виконавчого комітету. Є необхідний кворум, нагадую вам, 11 осіб. Також члени виконкому затвердили перелік пошкоджених житлових будинків, де потрібне проведення невідкладного ремонту покрівель, укріплення стін тощо. Фахівці обстежать понівечені будівлі, розроблять проєктно-кошторисну документацію та виконають низку аварійно-відновлювальних робіт. Перше питання другого блоку про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Також серед питань, що обговорювали, були компенсація відсотків за кредитами для бізнесу Харкова та обстеження санітарного та технічного стану підвальних приміщень у житлових будинках міста. Всі питання, що спрямовані на створення комфортних умов для життя під час війни, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Солов'єва та Андрій Паколов, Харків, новини. Хар
Харків продовжує потерпати від ракетних ударів РФ. Протягом останніх місяців ворог цинічно зруйнував усю енергетичну інфраструктуру, що живила місто, залишивши харків'ян без електрики. Про це вкотре розповів мер Ігор Терехов в інтерв'ю закордонним журналістам. КАБи сьогодні досягають міста. Перш за все, КАБи вони використовують по житловим будинкам, по житловим мікрорайонам. Що стосується енергетичної сфери, то розтрощені всі трансформаторні підстанції, розтрощені всі ТЕЦ для того, щоб ми не мали можливості бути з енергетикою. Там використовують шахеди, там використовують С-300. Наразі в Харкові є серйозні проблеми з енергопостачанням, зауважив мер міста. Це дуже великий дефіцит є в електропостачанні, дуже великий. Тому введені графіки відключення, тому дуже важко сьогодні утримувати систему енергозабезпечення. Були часи, коли зовсім світла не було. Потім були часи, коли люди отримували напругу десь 2-3 часа на добу. Зараз є відключення, графіки відключення, але їх неможливо виконувати, бо певні є труднощі щодо доставки електропостачання в місто. Наявність енергетики для мегаполісу – це його життя. Крім очевидного факту, такого як відсутність світла, є й супутні проблеми, пов'язані з роботою водопроводів та інших систем життєзабезпечення. Це розуміють усі, тож журналісти поцікавились, чи впорається місто з ситуацією, коли прийде осінньо-зимовий період. У нас є певний план дій. Звісно, я не можу вам його розкрити, тоді він перестане існувати. Because then we need to reconsider. I understand. Ми утримуємо поки що критичну сферу в робочому стані. Десь ми працюємо на генераторах, і це нам вдається, коли відключення є, коли не вистачає напруги. Але дійсно праві, що все залежить від електропостачання. Я зроблю все можливе, щоб люди відчували себе більш-менш комфортних. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Ігор Мартиненко, Харків новини. У Немишлянському районі по Салтівському шосе продовжуються роботи з ремонту систем холодного водопостачання. Аварійні бригади КП «Харківводоканал» на місці та оперативно усувають проблему. Замінюємо трубопровод холодного водопостачання 60 пагонних метрів. Трубопровод виконується з якісних, сучасних матеріалів. Це дозволить цим трубам прослужити багато років і не буде аварійних ситуацій. Наші бригади працюють також в різних умовах. Зараз у нас зачастую відсутнє електропостачання, але в наших бригадах є оснащення. У нас є і генератори, і болгарки акумуляторні, тому ми виконуємо роботи в будь-яких умовах. Виконуємо все це для того, щоб в домах була у нас і вода, і працювала каналізація, щоб мешканці наші почували себе комфортно в своїх домівках. Комунальники звітують, працюють у всіх куточках району та виконують різні типи робіт, навіть за відсутності електроенергії. Фахівці нашого району кожного дня виходять на роботу. Виконуємо роботу по обслуговуванню внутрішньобудинкових систем, виконуємо заявки від мешканців. З початку року надійшло 520 заявок різного характеру. Міняли стояки каналізації в квартирах, міняємо стояки холодної води в квартирах, усовуємо залиття різного характеру і по халатності. Замінюємо трубопровод також зливової каналізації на технічних поверхах і на етажах в будинках. Заплановано в цьому році виконати поточний ремонт на 36 об'єктах. Це складає 1500 метрів пагонних. З початку року виконали 14 об'єктів, 450 метрів пагонних ми проклали трубопроводу. Також, кажуть, на підприємстві вже працюють над тим, аби підготувати мережі до майбутнього опалювального сезону. Готуємо системи, міняємо запірну арматуру, замінюємо аварійні ділянки в підвалах, прочищаємо каналізацію, профілактичні промивки гідромашинами. А що ж до всіх 9 районів міста Харкова, то звітують на підприємстві, подібні роботи з підготовки до майбутньої зими також проводяться. Ми плануємо
6100 будинків, в 6100 будинків підготувати, виконати ревізію на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, підготовити внутрішньобудинкові системи господарсько-побутової каналізації і зливової каналізації. В ході цих робот нами заплановано виконати в цьому році великі ремонти у 540 будинках. Приблизно ми плануємо замінити близько 38 кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення в будинках комунальної власності. На сьогоднішній день нами підготовлена внутрішньобудинкова система холодного водопостачання та водовідведення в 350 будинках. А також в 200 будинках виконані великі поточні ремонти і замінено близько 10 кілометрів трубопроводу. Марія Соловйова, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини. Ну не двір, а справжня Голландія, бо тюльпани тут всюди. Ці різнокольорові провісники весни квітнуть у одному з дворів Салтівського району. Окрім створення квітників у місцевих двірників та озеленювачів, тут роботи ще багато, аби провести повний благоустрій прибудинкової території. Тож всі при справі. Ще даного двору приблизно 1500 метрів квадратних. Восени ми з маленькими харків'янами виконували висадження прекрасних квітів тюльпанів, які зараз квітнуть. Згідно наших планів, у весняно-літній період буде виконано тут благоустрій двору, будуть висаджуватись багаторічні, однорічні квіти, посів газонної трави. Також ми тут виконуємо покіс трави, газонів. Була виконана санітарна обрізка дерев, кущів. У плані заході «Зелена весна». Робимо все у цьому дворі і також у інших дворах нашого району, для того, щоб нашим мешканцям було затишно у такі нелегкі часи для нашої країни. Двір, який має площу більше 3000 метрів квадратних, проводяться роботи з озеленення, розпушування квітників, розсадження квітів, встановлення огороджувальних елементів у вигляді парканчику. Завдяки Салтівській адміністрації та керівництву міста благодійниками було закуплено 17 молодих дерев, які будуть висаджуватися на території нашого двору та озеленювати наше місто. Попереду будуть проводитись роботи з встановлення доріжок у вигляді сегментів, задля того, щоб коли дітки грались на дитячих майданчиках у будь-яку погоду, вони змогли тут знаходитись зручно та комфортно. Працюємо щоденно, незважаючи на важкі умови та важкий час, робимо все можливе для зручності нашого населення та наших харків'ян. Акції «Зелена весна», роботи з благоустрою тривають. Сьогодні ми у Салтівському районі, це найбільший район міста. Ми працюємо на прибудинковій території біля понад 1000 будинків. Роботи багато, у філії працює понад 400 працівників, але цього недостатньо, тому вакансії є і можете долучатися, ми запрошуємо людей на роботу. Ми виконали
санітарне очищення території, обрізка із дерев, кущів, все було виконано за планом. Зараз вже починається покіс газонів, робота на клумбах, зокрема у Салцівському районі будуть висаджені багаторічні квіти, однорічні квіти. Ми з узгодженням адміністрації району вибрали місця для нових клумб. Також будемо дооформлювати наявні клумби. Наші зеленючі активно працюють. Восени вони збирають насіння, навесні сіють у клумби. Ми таким чином економимо бюджетні кошти, ми можемо максимально гарно прикрасити двори районів. І в нас це гарно виходить, тому що мешканці вдячні нам, і ми розуміємо, що ми робимо все правильно. І тяжкий час, але такі моменти радості, позитивні моменти, вони мають бути, тому що на майданчиках граються діти, вони хочуть не чути звуки сирени, а хочуть бачити гарну атмосферу навколо себе. Тому ми будемо це продовжувати робити попри все. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.